Ямкове латання не врятує. Жителі Жденіївської територіальної громади вимагають капітального ремонту дороги. Останні приготування у Мукачеві незабаром відкриють сучасний аквапарк. Петрівські субітки. На вершині гірського схилу в селі Вишка на Ужгородщині відбувся фестиваль. Біле золото Карпат. Таємниці виготовлення гуцульської бринзі. Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин «Часпік» про актуальні події України та світу. Дивіться вже за мить. За добу, що минула, в Україні зафіксували 481 новий випадок COVID-19, 750 пацієнтів одужали та 36 померли. Госпіталізували 249 людей. На Закарпатті завчора у 10 пацієнтів підтвердили коронавірус методом ПЛР-тестування. За добу, що минула, померла одна людина з діагнозом COVID-19. На Закарпатті у двох пацієнтів з коронавірусною хворобою підозрюють новий штам «Дельта». Аналізи двох людей, які лікувалися в обласній інфекційній клінічній лікарні в Ужгороді, відправили на дослідження в Європейську лабораторію. Про це повідомив директор Закарпатської обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк. Відомо, що пацієнти прилетіли з Росії, наразі вони вже проліковані та виписані додому. Чи підтвердяться здогадки лікарів, покажуть лабораторні заключення. У той же час прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що Рада національної безпеки і оборони вже підтвердила наявність штаму «Дельта» в Україні. Він наголосив на необхідності нарощувати темпи вакцинації проти коронавірусу. Смертельна аварія на Київщині. У автомобілі, який перекинувся на автодорозі в Бориспільському районі Київської області, їхали 16 людей. 11 липня компанія відпочивала та близько 20-ї години поверталася додому на одному легковому авто. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди керманич та 7-річний хлопчик від отриманих травм загинули на місці події. Загалом в автомобілі перебували 16 людей, 7 з яких – діти віком від 6 до 16 років. На Мукачівщині, в селищі Жденіїво, а також селах територіальної громади шляхи потребують капітального ремонту вже десятки років. Позаяк Ямковий аж ніяк суттєво не вирішує дорожню проблему. Місцеві кажуть, ламаються легкові автомобілі на вже зіпсованому шляху, яким стабільно курсують великогабаритні машини з місцевого кар'єру, які перевозять щебінь. Проблемне питання дійшло і до сесійної зали Жденіїва. Що вирішили на засіданні, знає Яна Тимчук. От такі, видите, грузові машини йдуть. Підполозя, Гребівниця та підполозя Нижні Ворота. Ці розбиті шляхи сіл Жденіївської територіальної громади, яку добуває великогабаритний транспорт, капітально не ремонтували вже близько 30 років, жаліються місцеві. Тут чи не щодня курсують вантажівки, якими возять щебінь із місцевого кар'єру «Агрошляхбуд». У нас ужасні дороги, то ж бачите самі, які дороги, то ж невозможно, яма на ямі, нічого, ходять машини один за другою великі, там десь наладжують дорогу, а у нас нічого. З кар'єра, а звідки їде, то великі машини, то з кар'єра, да. Вони там десь наладжують дорогу, а у нас ні. Та возять щебені з кар'єра, великі машини, то туман, то руйнується, вся дорога потріскана, повибоїна, що... Із машини легкового тяжко пройти, то потрібно все ремонтувати легкову машину, бо невозможно. Яма на ямі, бачите самі, пройти невозможно. Тож і взагалі, коли навіть відремонтовані, коли якась аварія, центральну ту дорогу закриють, і все йде через наше село. Агрошляхбуд функціонує вже більше 10 років. Відтоді тут і немає дороги. Адже постійні і нічні, і денні курсування вантажівок не дають спокою ні місцевим, ні автошляхам. Ми відгружаємо погрузці через ваги. У нас ваговий комплекс, який то. Руйнується дорожній одяг, тому що... Перегрузи, напевно, є. Ми за це не відповідаємо, то вже як покупці. Але ми заінтересовані, щоб не було тих перегрузів, бо то лягає на наші плечі, ямкові ремонти. Та як це сільські об'єднані територіальні громади, справедливо требують, би ми допомогли їм у ремонті. Більше 7 мільйон гривень. Місцеві нарікають, легкові автомобілі ламають на вже травмованій дорозі. Ну, я вчора тут розбив собі ходову.
Буквально вчора, зараз їду після ремонту. Я за границю. Куплю собі машину, я приходжу туйка, рік, я кожен місяць приходжу рік, я наладжую худобу. Після численних скарг справа дійшла й до місцевої влади, оскільки ці дороги на балансі територіальної громади Жденіїва. Питання щодо відновлення травмованого автошляху, який псує великогабаритний транспорт місцевого кар'єру, а точніше ВКП «Агрошляхбуд», включили й до порядку денного на сесії Жденіївської територіальної громади. Важковагові машини їздять і, звісно, що руйнується дорога. Легковими машинами так розбити дорогу практично нереально. Якщо брати від Підполозя до Розтоки, то я знаю, що від Жденіїва до Розтоки років 15 точно не робилося ремонт дороги. Відновлення дороги у Підполозі вартуватиме близько 150 тисяч гривень. Оскільки дороги сіл Жденіївської територіальної громади капітально не відновлювали вже цілих 30 років, ямковий ремонт не допоможе. До магазина було, цілої було озеро, що діти ся топили, такої, що вже мусили ремонтувати. Тут тільки нам поклали асфальту, то кілька метрів до магазина оде. Відти до магазина. Сплошного покриття нема, розумієте? А ямочний ремонт, хлопці ходять. Що там таке? Дороги у селі Підполозя вже ремонтують, планують відновити 3 кілометри. Утім, місцевих жителів такі зміни не задовольняють. Кажуть, ямковий ремонт суттєво ситуацію не вирішить. Дорогу зробили, а от про якість забули. У селі Теково на автодорозі, де останнім часом піарилися депутати однієї з політичних партій, вже через тиждень, як поїхала спецтехніка, поїхав і новенький асфальт. На деяких місцях з'явилися тріщини, а саме покриття почало розсипатися. Не краща ситуація і в самому Виноградові на вулиці Персикові. Адже там асфальтне покриття хоч і зняли, та класти поки не збирається. Тепер життя місцевих перетворилося на щоденну боротьбу з брудом і пилом. Деталі у сюжеті. Тільки на Виноградівщині у селі Теково почали ремонтувати дорогу, як в інтернеті вже з'являються фотографії, де видно, що на деяких ділянках дороги асфальтне покриття розсипається. Хто притягне до відповідальності дану фірму, яка збудувала таку якісну дорогу? Даному асфальтному покриттю немає тижня. Наші депутати найкраще виходять на фото. Їм ніколи дивитись під ноги. Їхні голови у небі. Які депутати, такий і асфальт. Прослідкувати за всіма етапами будівництва та якістю дороги, зважаючи на пости у Фейсбуці та в інших інтернет-виданнях, має народний депутат України від рідного Закарпаття Владислав Поляк. Саме його тут бачили найчастіше та побоюються, аби така активність не стала просто піаром. Нещодавно бачив, як різні партії заробляють собі дешевий піар. Вішають собі медалі за дорогу сполучення села Теково-Дяково. Нібито за свої кошти зробили цей відрізок дороги. Ви хоча б визначтесь, насправді, чия це заслуга. Цікаво, як наші депутати віднесуться до таких виконаних робіт. У службі автомобільних доріг Закарпатської області нам повідомили, на якому етапі наразі знаходяться ремонтні роботи. В межах бюджетних призначень, які є у цьому році, тобто ми виконуємо ці роботи там від Текова, де вони розпочали, до Круга. Та місцеві жителі вважають, якщо вже на перших етапах знехтувати якістю, то наступні шари асфальту ситуацію не виправлять, навпаки, тільки її погіршать. Дорога в майбутньому може не витримати навантаження. Я не думаю, що вона якісна, так як її робили дуже довго, хоча погода, реально погодні умови були, то її робили, то її не робили, люди цим порохом дихали. Я думаю, що не якісно, так що, то ж видно. Та якщо у Текові дорогу хоч і сумнівної якості все ж поклали, то на вулиці Персикові у Виноградові нового асфальту годі й чекати. Люди неодноразово скаржились на стан цієї дороги. Минулого року навіть перекривали автошлях. В результаті їм зняли верхній шар асфальту, на цьому все і закінчилося. Ця дорога є міжнародного значення і це одна з найпроблемніших участків дороги Виноградів-Теково-Неветлен-Фолу. Як ми бачимо, техніка прийшла, зняли асфальт і поїхала. Наскільки мені відомо, грошей на подальший ремонт даної дороги немає.
Той факт, що дорогу зняли, а іншу не поклали, місцевих жахає, адже тепер їх життя перетворилось у щоденну боротьбу з брудом. Інтенсивний рух автомобілів, в тому числі і важковаговий, щодня піднімає клуби пилу, який осідає на усіх поверхнях, не тільки при дорозі, але й у подвір'ях. Півтора місяця приблизно, дихати нічим, купатися треба кожен день, тому що волоси, пиль вся летить. Все заметаю, що все треба вбирати. О, да, тут, здесь. А тут все чорно. Дихати нічим, тут малі діти, внуки до мене на літо приїжджають, а дихати взагалі нічим. Все чорне, все треба змивати, всі рози, все пропадає. У хаті от така пилюка за один день. Йти дихати 3 кілометри до міста тим пилю, то все, кашляємо ужасно. Відповідальних депутатів за добробут і розвиток Виноградівщини. Зокрема, таких як нардеп Владислав Поляк, який активно піариться на нових об'єктах і дорожніх ремонтах, місцеві закликають навести лад із автошляхами району і виконувати свої обіцянки, якими вони годують закарпатців. На Перечинському лісохімкомбінаті отруїлось 5 людей. Один чоловік загинув. За попередньою інформацією, апаратник підрозділу, відкривши люк з куберу, найімовірніше вдихнув випари газу і втратив свідомість. Четверо інших працівників, які виявили потерпілого, намагалися надати йому першу домедичну допомогу, але також отруїлися газовими парами. Врятувати життя апаратнику піролізу не вдалося, інших працівників доправили до медзакладу. Для спеціального розслідування цього нещасного випадку в управлінні Держпраці області створена комісія. На Рахівщині продовжують ліквідовувати наслідки водної стихії. 12 липня для повітряного моніторингу та вивчення масштабів лиха рятувальники зробили обліт території гвинтокрилом. За попередніми даними, паводкові хвилі підтопили 171 дворогосподарство, 101 житловий будинок, один житловий будинок зруйнований вщент. Паводкова стихія знищила 54 мостові переходи до житлових будинків та пошкодила берегоукріплення. Через перезволоження ґрунту зафіксували сувні процеси, в зоні яких знаходиться 20 житлових будинків. Наразі триває активна фаза ліквідації наслідків паводку, відновлюється дорожнє покриття, працює важка техніка, яка розчищає русло річки, та триває укладка каменю для укріплення зруйнованих берегів. Лічені дні залишились до відкриття найбільшого аквапарку Закарпаття. Карпатія відкриває свої двері для відвідувачів вже цього четверга, 15 липня. Водні гірки, басейн з імітацією морських хвиль, дитяча зона для купання, річка з течією – і це ще не весь перелік атракцій, які вже зовсім скоро стануть доступними містянам і гостям міста. Для наших журналістів привідкрили завісу останніх приготувань, тож деталі у сюжеті. Карпатське море. Саме так вже встигли назвати це коротке відео в соціальних мережах. Хвилі, які вмикатимуть щогодини по 15 хвилин, створюватимуть уявлення відпочинку біля моря. Хвильовий басейн, він об'ємом близько 1080 метрів кубічних, площа зеркала води десь 2200 квадратних метрів. Стоять дві хвильові машини, які власного нашого виробництва. Можемо гордитися тим, сертифіковані і по Європі, і в Україні, які виробляють хвилі і прямі, і косі, тобто, і так далі. Вода солена. Як то кажучи, ми зробили тут Карпатське море. Про ці та інші атракції нашій знімальній групі перед довгоочікуваним відкриттям масштабного аквапарку «Карпатія» розповів власник інженерінгової компанії «ДМВ Плюс» Дмитро Ятін. Загальна площа будівництва на сьогодні складає 1,8 гектарів. Більше 3000 квадратних метрів займатиме аквазона. На цій ділянці будова, яка загальна площею десь близько 6 тисяч квадратних метрів з аквазоною, з адміністративною будівлею, ресторанами, фастфудом. Аквазона полягає близько 3300 квадратів, які і річка довжиною близько 200 метрів, розважальний басейн, віп-зона. Віп-зона складає з бань, хамам, турецька, інфракрасна, а також велика соляна кімната.
з повітрям підготовлено як медичне лікування. В аквапарку функціонуватиме 4 гірки закритого типу. Висота двох – 12,5 метрів, інших – 10 метрів. Також 700 квадратних метрів території аквапарку передбачено для дитячого відпочинку. Площа дзеркала води – десь 700 квадратів. Фактично там, як кажуть, магніт і для дорослого, і для дитини. Працюватиме на території аквапарку і віп-зона. Чому віп-зона? Тому що є додаткові послуги, такі як бані, джакузі, і термальна, і прісна, і зовнішній басейн «Інфініті». «Інфініті» і додаткове обслуговування, додатковий бар. То віп-зона, в яку людина за додаткові кошти попадає і користується додатковими послугами. А поки у Карпатії тривають останні приготування перед офіційним відкриттям. Найбільший аквапарк Закарпаття чекає відвідувачів вже цього четверга, 15 липня. Біле золото Карпат – таємниці створення бринзі. Це перший український продукт, який отримав географічне зазначення. Тільки сир, вироблений з овечого молока, який випасається на високогір'ї вище 700 метрів над рівнем моря, можна називати бринзою, і то при умові, що це гори Закарпаття, Франківщини та Чернівеччини. Однак традиційне тваринництво переживає не найкращі часи. Люди відмовляються утримувати овець, а вівчарів стає все менше. Хоча останні роки продемонстрували незначне покращення, а все через туризм. Мандрівників цікавить автентика, а що може бути кращим гуцульської бринзі. Тож, як її виготовляють, де випасають овець і хто цим займається, дивіться у наступному сюжеті. Цілий день на паші серед струнких смарік та на безкраїх полонинах. Дощ, спека. Вівчарі стежить за отарою, аби та добре попоїла та безпечно повернулась до стаї на ранкове, обіднє та вечірнє доїння. І так щодня з травня і до кінця вересня. Ілля Вербищук з небагатьох, то вівчарить. Це вже його 24-те літо. Я прокидаюся у наших 2 години 15 хвилин. У мене так накручений будильник, а пораз є, що і без будильника встаю. Кипічу воду, запарюю путери. І потім іду, корняю всіх хлопців, і вони закорнюють вівці. Заганяють у цю кошеру в струнку, де ми доїмо. І так у нас все починає день. З пів третьої години у нас все починає день. І до пів дев'ятої наших, то ваших київських, то пів одинадцятої. Не кожен може витримати шалений вівчарський ритм. Це каже Ілля, його робота. Він з дитинства у цій справі і ніколи не жалів про свій вибір. Батько у мене не дуже з цим займав, а от дід дуже цією справою займає. І то видно, що так перейшло по династії, або я знаю як. У школі не хотівся вчити, професії ніякої не мав, а це мені все любило. І по-перше, як, любилося, і то мені вийшло з тим, розумієте? Получалося ця робота, вийшло мені то лише показали 2-3 рази той сир робити, і мож сказати, казали старші люди. Взагалі суперово було у той час. За день вівці долають кількадесят кілометрів, щоразу повертаючись до стаї для доїння. Зараз вівця дає від 150 до 200 грам молока. Умілими руками такий об'єм можна здоїти за 5-7 кльоків. Пустовець, да. От тепер ми здоїли, нас є 3, а тепер ми здоїли пустовець. А як нас є 4, то вже трохи більше. Рано у нас було 5 відер. 14 літрових. На полудні було 3,5 відра, 14 літрових. А зараз будемо бачити, скільки буде. А поки триває вечірнє доїння, у колебі готують вечерю. Нині особлива страва – скумирда. Її їли вівчарі ще з прадавніх часів. Але готують цей делікатес газди, які провідують чоловіків, коли приходить черга йти за сиром. Вівчарі не мають коли варити. Кожен день собі таку страву, тому десь стараємося, хто виходить, які кажуть газди порідні, та й відносять їм сметану, та й варять їм скумир. Анатолій Павлюк – місцевий фермер та староста Чорної Тиси. У цій отарі більше сотні його овець. А ще він з тих, хто домігся для бринзи визнання та географічного зазначення. Наша бринзі вже стала на рівні з такими сирами, відомими як пармезан, каламбер,
з такими продуктами, як шампанське, ми вже не можемо називати шампанське, коньяк, так само того, що це є географічне, захищено географічним зазначенням. Бринза буде з географічним зазначенням при умові, що вівці будуть випасатися не нижче, як 700 метрів над рівнем моря. Ну і туристи дуже зацікавлені цим, їх це приваблює. Ну якраз буде, чим буде розвиватися туризм, я думаю, буде підніматися вівчарство. Попри стрімкий розвиток туризму, місцеві неохоче повертаються до традиційного господарювання. Це важка робота, і не кожен готовий утримувати худобу. Та й вівчарів стає дедалі менше. Мало хто хоче скуштувати цього хліба. У нас був колгосп, в якому було нараховувалося десь біля 15 тисяч овець, і якщо взяти людей, то людей було плюс 5 тисяч овець. Ми сьогодні зробили аналіз по громаді, у нас десь у Ясінській громаді це 4 села, у нас зараз налічується десь біля 2 тисяч овець лише. Це дуже мало, тому що люди не хочуть займатися, тому що це праця дуже важка. Не можна стільки вдерти з тих людей, бо треба розуміти все, бо людина цю вівцю, треба її зиму перетото все, але я думаю, що не можна на цим все зажити, аби на цим зробити якийсь бізнес або що, то дуже важко. То в нас ще, слава Богу, є такі люди, такі газди, що вони держуть ще хоч по 2-3 вівці. Доводилось вівчарити Іллі і за кордоном. Каже, платили добре, однак для Гуцула випасання без виготовлення сиру – не вівчарство. У Чехію пішов, там вівчарив, у Чехії 5 років. Там вівчарив? Так, я був там з вівцями, просто там все не доїло вівці. Ми там просто пасли худобу лише і на м'ясо. Легше, там условія інакше, не то, що у нас. То. Але ви знаєте, що нема... Просто для моєї душі нема того адреналіну, що тут. На мене так і сонце не світило, як у наших Карпатах. Саме виготовлення сиру і є тією невід'ємною частиною вівчарства, таємницями якого володіє не так і багато людей. Це не тільки складний процес, а ще й неабияка відповідальність. Газди очікують на свою частку сиру. І саме від вміння вівчаря залежить, якою та буде не лише за кількісним показником, а й на смак. Сприяє смаковим властивостям сиру і місце випасання та пора року, а ще кількість свіжого харчу, якого тварини вимагають багато і регулярно. Вони не тільки траву їдять, вони їдять різні кущики, гризуть, ягоди гризуть, вони гриби збирають, їдять, коли є гриби, вони вівці дуже любителі. Тому і виходить, цей сир має свої певні смакові якості. Такого різнотравня і виду поживи такої нема ніде, як іменно в даному регіоні. Зараз отару тримають біля витоків Чорної Тиси на висоті 1250 метрів над рівнем моря. Ця місцина добра ще й тим, що поруч кілька туристичних маршрутів. Тож мандрівники залюбки відвідують Колибу, аби на власні очі побачити, як насправді виготовляють біле карпатське золото. Закарпатка Ірина Галай готується підкорити одну з найбільш небезпечних вершин у світі. Кадри проходження до другого підготовчого табору жінка опублікувала у соціальній мережі. Мукачівка розповідає, її група вже піднялась до другого підготовчого табору, а це 6700 метрів. Ірина додає, незважаючи на зміну погоди, самопочуття у неї суперове. К2 Чогорі – друга за висотою гірська вершина після Джомолунг. Її висота становить 8611 метрів над рівнем моря. Давній обряд, до якого парубки в селах відповідально готувалися заздалегідь, стягували сухі дерева і будували високі каркаси, які опівночі на свято апостолів Петра і Павла яскраво палали на околиці села. Аби зберегти такі давні традиції, в селі Вишка, що на Ужгородщині, влаштували масштабний фестиваль «Петрівські субітки». Перше організоване свято в Костринській територіальній громаді зібрало чимало відвідувачів. Для гостей влаштували насичену розважальну програму та розповіли історію і традиції запалення так званих субіток, про які дізнавалася Інна Ребриш. Петрівські субітки – святкове дійство задля збереження давніх традицій Ужгородщини. На вершині гірського схилу Красія влаштували масштабний фестиваль у День апостолів Петра і Павла. Звідси, власне, і назва фесту. Гостей і відвідувачів на святі не бракувало.
Це розвлечення для людей і це об'єднує ціло. Сьогодні зранку прочитала і вирішила приїхати. Цікавлюся традиціями. Я знаю про цей, ну, про цю традицію. Її вже це ще, я кажу, дохристиянська традиція, і тут декілька тих субіток запалюють. І ми так приїхали, ми не знали, що такий буде фестиваль. Ми дуже раді, і це нам приємно. Ще повезло нам, що нас підвезли на цьому зілові, це ще така певна атракція така, так що все нормально. Гуляємо, відпочиваємо, дуже цікаво. Цікаво, я не була на таких заходах. Я думаю, що якщо б частіше таке проходило, то б дуже було добре. Дуже хороше свято, насправді, дуже весело, красиво, гарно співають, танцюють. Це просто, ну, дуже класно. Святкове дійство у Костринській територіальній громаді організували вперше. Вишка Люта і Тихий – єдині на Закарпатті села, в яких зберігся рідкісний обряд. Відновити і не забути автентичність нашого краю, нашої громади – це петрівські субітки, які лише паляться в наших двох селах з нашої громади, де в нас 6 сіл – це Вишка і Люта. Щоб не забулося традиції наших старших поколінь і залишити дещо на нащадках. Сьогодні це відбувся перший фестиваль, який, думаю, на другий рік, на третій з прийдешніми поколіннями буде лише набувати свій статус і розвивати. Це наша родзинка, яка має привабити наших туристів на літній туризм, де ми над цим дуже стараємося і над тим працюємо. Кульмінація святкової програми – запалення традиційного вогнища, на яке гості чекали аж до опівночі. Готували так звані субітки, парубки з кожного села громади заздалегідь. Ну, тут приблизно десь 2000 дерев. Ями такі, як я. Ми за два дні це склали. Може, 10 чоловік. Потім запалимо, засунемо факлі і будемо вниз біжати. Традиція така. Тоді субітки робили намного важче, як зараз, розумієте? Робили, не було підпалу такого горючого, щоб давали там жару, це там колеса, що хоч і зараз заборона на них не дадуть. Але скори, берези, дерли березу, готувалися до Петра і Павла, щоб горіла, вона була красна. Стародавні звичаї своїх прадідів, усіх, які віджили, вони говорили, якщо субітка згорить, а ту факлю, яку вони зроблять, а запхаємо її в капусту, не буде гусениць, то було лікарство. Історії давніх традицій, народні пісні і танці, насичену розважальну програму організували для гостей фестивалю. Талановиті парубки дівчата громади демонстрували таланти і розважали відвідувачів. Запросили також художні та мистецькі колективи із сусідніх територіальних громад. Були ми щиро раді за запрошення і за ту допомогу, яку могли надати своїми колективами, так як на нашій території були збережені всі клуби, бібліотеки. Це наша гордість. Ми завжди раді допомагати в таких фестивалях своїм сусідам, тому що це є родзинкою не лише їхньою, а на цю родзинку з'їжджаються люди зі всього Ужгородського району, зі всієї області, і дасть Бог, будуть з'їжджатися із усієї України. Завершило атмосферне дійство фаєр-шоу. Такі фестивалі в громаді планують проводити щорічно і надалі прагнуть скликати гостей з усіх куточків України. І наостанок традиційна рубрика «Дайджест». У ній ви дізнаєтесь про новини України та світу, які вже стали історією. Росіянин відкрив аварійний люк літака через задуху. Інцидент трапився на території аеропорту Шереметьєво в Москві. Там пасажирський авіалайнер мав виконувати рейс Москва-Анталія, проте виліт затримувався на 2 години. Весь цей час люди перебували на борту літака, де не працювала система кондиціонування, тому один із пасажирів відчинив люк аварійного виходу. Після того, як пасажир відкрив його, спрацювала система випуску надувного трапу. У підсумку авіакомпанії довелося замінити літак. Проте, чи покарають пасажира, наразі невідомо. Ізраїль уклав угоду з Pfizer про придбання нової партії вакцини від коронавірусу для прискорення темпів імунізації підлітків. Країна переживає чергове зростання числа заражень, але тепер уже новим штамом – дельтою. Ізраїльський прем'єр-міністр сказав, що за останні 2 тижні щеплення отримали понад 200 тисяч осіб. Більшість з них – неповнолітні. Ще у червні Ізраїль розширив вакцинальну кампанію, включивши підлітків від 12 років. На сьогодні імунізовані близько 56% жителів країни. За даними Міністерства охорони здоров'я, зростає число інфікованих серед нещеплених дітей. Але, як уточнюють у відомстві, в основному захворювання протікає в легкій формі.
У штаті Орегон на заході США лісові пожежі виходять з-під контролю. В найбільш небезпечних районах іде евакуація населення. Фахівці кажуть, що полум'я піднімається в небо на 30 з гаком метрів. Інтенсивні загоряння пов'язані з атиповою спекою. Захід Америки переживає вже третю хвилю спеки з температурою, що перевищує 50 градусів Цельсія. Італія продовжує святкувати перемогу у Євро-2020. Довгоочікуваний трофей європейської першості з футболу в руках наставника збірної Італії Роберто Манчіні, її капітана Джорджо К'єліні. Під захоплені крики зустрічаючих новоспечені чемпіони прийшли з автобуса в Квіренальський палац. У своїй офісній резиденції в Римі їх чекав президент країни, який особисто був присутній на фінальному матчі з англійцями. Серджо Матарелла отримав подарунок – футболку з номером 10 і автографами. Наразі це вся інформація на сьогодні. Бажаю вам гарного вечора та хорошого настрою. Бережіть своє здоров'я. До зустрічі!